Кращих педагогів Суми обирали у 4 номінаціях – українська мова і література, правознавство, образотворче мистецтво та хімія. Конкурс зростає, професіонали зростають. Звісно, що меж досконалості немає. Кожного року приходять інші люди, і у кожного з них є своя вершина. Тому кожного року конкурс різний. Конкурсанти-освітяни презентували журі власні педагогічні розробки. Проходили тестування, співбесіду, створювали проекти та презентацію. Галина Василишина вперше взяла участь у конкурсі. Дебют виявився вдалим. Відтепер вона титулований вчитель, бо у боротьбі завоювала звання «Вчитель року 2015 міста Суми». Я дуже вдячна своїй школі, вдячна всім, вдячна адміністрації, вдячна своїм учням. Вони до мене дуже вболівали. І навіть вболівали ті учні, де в якій школі я давала урок, вони сказали, ми за вас будемо тримати пальчики. Сьогодні вона одна з 13 педагогів-фіналістів конкурсу. Я уявляю собі, як це було важко відповідально тим, хто звик навчати, а тут треба було самому навчатися, мало того, їх оцінювали, і вони також переживали. Так, ніби вчора вчилися в школі, в інституті, в університетах. Я ніколи не перестаю здивуватися, наскільки в педагогів у вас вистачає сил, натхнення, креативності і самосне бажання себе вдосконалювати. Конкурс «Вчитель року» дає унікальні можливості підвищити освітянську майстерність, завоювати авторитет колег і, найголовніше, своїх учнів. Громадськість висуває перед учителем дуже серйозні вимоги щодо надання освітніх послуг. А отже, треба бути на рівні. Учні зараз розумні, вони не можуть бачити перед собою недосвідченого вчителя або ж вчителя, який не володіє педагогічними технологіями на високому рівні. Тому це необхідно і кожному вчителю, і взагалі педагогам. Перетворити буденний урок на цікаву подорож у країну знань і бути генератором ідей у сучасному світі, а ще вчителі з великої літери перед собою ставлять патріотичну мету. На фоні всіх трагічних ситуацій хотілося б хоча б щось, якусь частинку радості і показати, що ми теж єдні в своїх прагненнях. Ми вчимо дітей теж захищати, бо вони повинні все це вібрати в себе за допомогою наших знань, умінь і навичок. І тому ми намагаємося це їм показати і передати. На 4 переможців чекає ще один іспит за місяць. Світлана Гончаренко, Галина Василишина, Світлана Дубина та Ліна Щербень представлятимуть обласний центр на 2-му етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Ніна Поустовська, Валерій Коваленко, АТВ.